Санкції, трибунал, заморожені активи Росії та зброя. Сьогодні Зеленський та Шольц підписали безпрецедентну угоду про співпрацю та підтримку. Що це означає? По-перше, протягом року Німеччина надасть Україні понад 7 мільярдів євро фінансової та військової допомоги. По-друге, посилить нашу безпеку та зробить усе можливе, аби стримати агресію проти нашої держави в майбутньому. І ще одне важливе положення стосується створення трибуналу проти російських злочинців та відшкодування збитків, які загарбники нанесли Україні. А діяти ця угода найближчих 10 років. Міські гроші витікали немов вода. Правоохоронці підозрюють директора Львівського водоканалу у грандіозному розкраданні коштів. На підприємстві вже навіть проводили обшуки. І правоохоронці кажуть, що знайшли документацію, яка підтверджує махінацію очільника структури. У чому ж полягала оборудка і скільки на ній заробив Дмитро Ванькевич? За версією слідчих, комунальник змовився з фірмою ЕТА та без тендерів купив у них генератори. Тут і починається найцікавіше. Вартість товару була настільки завищеною, що різниця від початкової ціни склала немало небагато, аж 11 мільйонів гривень. Реакція мерії на такі нахабні оборудки не змусила себе чекати. Дмитра Ванькевича відсторонили від посади, його діяння розслідуватиме спеціальна комісія, а замість нього водоканалом тимчасово керуватиме очільник «Львівсвітла» Олександр Єгоров. Правоохоронці викрили двох підприємців з Трускавця та Самбура, які допомагали військовозобов'язаним втекти з країни. Вони реєстрували клієнтів у відповідних базах, консультували та в окремих випадках забезпечували транспортом. Таким чином вони переправили через державний кордон 28 ухилянтів. Наразі зловмисникам загрожує до 7 років позбавлення волі. Маленькі пацієнти – це складна та кропітка робота для хірурга. Кожен рух має бути буквально ювелірним, адже не пошкодити судини або нервові тканини дуже важко. А якщо лікар на ногах в операційні вже більше 10 годин, людський фактор бере своє. Бо людина – це не робот. Робот допомагає, роботична платформа допомагає людині зробити хірургію кращою. Фільтрує тремор, прецизійність, делікатність рухів, огляд набагато зручніший. У Львові робот вже 4 роки асистує нашим хірургам, щоправда, дорослим. А от дитячим до сьогодні доводилось возити своїх пацієнтів на операції в іншу лікарню. Медики зізнаються, це не лише незручно, але й кількість втручань падає у рази. Загалом прооперували 40 дітей, не рахуючи дорослих. Але це було нам дискомфортно постійно перевозити діток з нашого лікарні 100 Миколая, перевозити в лікарню 100 Пантелеймона на операцію, потім після операції транспортувати їх сюди. Це завжди було складно. І ми завжди мріяли про те, щоб у нас один робот да Вінчі був для дорослих, один робот да Вінчі був для дітей. Мрія медиків таки збулася. Тепер у дитячій лікарні хірурги мають власного робота-помічника. А це означає, що протягом року цей апарат проведе надскладні операції сотні дітей. Після такого сучасного лікування пацієнти мають мінімальну крововтрату та маленькі косметичні шви. А додому зможуть повернутися вже за 2-3 дні після втручання. Євгенія Полікарпова, «Правда тут», Львів. Ексклюзивна пропозиція від Lev Development. Ви маєте унікальну можливість придбати комфортну квартиру з підземним паркінгом у житловому комплексі Філхаус у Сокільниках з привабливими знижками. А це житло у еколокації з двома озерами та подалі від шуму міста. Проте зі збереженням усієї необхідної інфраструктури. До 15 березня включно на усі квартири та паркінги в житловому комплексі «Філхаус» діє знижка в розмірі 10% на квартири, а також 12% на паркомісця. Залишились 1-2 та 3-кімнатні квартири на представницькому поверсі. Цей поверх має висоту 3 метри, покращену теплу та шумоізоляцію, дизайнерські холи і, звичайно, головна його перевага – це закритий вхід лише для мешканців. У час, коли паркомісць критично не вистачає і водії шукають, де можна безпечно лишити своє авто, компанія Lev Development пропонує отримати індивідуальне та доступне місце для вашої машини. Підземний паркінг у житловому комплексі «Філхаус» – це зручний доступ до вашого авто, захист від погодних умов тощо. До того ж, паркомісця – це і привабливий актив для інвестування. «Філхаус» – це чудовий житловий комплекс для життя. Там прекрасний двір без машин,
малоповерхова забудова, невелика кількість квартир, дуже затишна та красива. Особливістю квартир, що залишилися в житловому комплексі Філхаус, є те, що вони йдуть в комплектації White Box. Це означає, що в квартирі є чистова штукатурка, стяжка, розведена електрика в кожну кімнату і виведені всі сантехнічні точки. Квартира повністю готова до дизайнерського ремонту. Здача об'єкту планується вже у другому кварталі цього року. Дізнатися більше про цю акцію та інші пропозиції від Lev Development можна на сайті компанії та у відділі продажу. Підклав у машину поліції 20 тисяч. У Львові нетверезий керманич пропонував патрульним хабаря. Курйозний випадок трапився на вулиці Городоцькій. Правоохоронці помітили ВАЗ, який проігнорував знак. Окрім цього, водій був ще й на підпитку. Драгер показав майже одну проміле. Зрозуміло, що поліцейські почали складати протокол. Втім, осовілий кермувальник не був радий цьому настільки, що забажав вирішити проблему грошима. Хоч охоронці порядку відмовились іти на злочин, наполегливий водій ВАЗу поклав на заднє сидіння машини службовців аж 20 тисяч гривень. Сміливий керманич нажив собі набагато серйозніших проблем. Тепер, окрім протоколу про нетверезу їзду, він має шанс потрапити за грати аж на 4 роки за намагання підкупу патрульних. На Львівщині внаслідок пожежі жінка потрапила до лікарні. Займання трапилося у будинку у селі Грабовець. Вогнеборцям вдалося не допустити поширення пожежі на прилеглі території, а згодом повністю втамувати полум'я. Загалом гасіння займання тривало 1.5 години. Рятувальники також передали медикам жінку, яка отруїлася продуктами горіння. Причини цієї події встановлюють експерти. Їхали жовкою та й гадки не мали, що 41-річний львів'янин під мухою от-от протаранить їхній автомобіль. Інцидент трапився о 7:00 вечора на вулиці Петлюри. П'яний водій на зафірі спершу врізався у Шкоду, а потім ще в'їхав у паркан. Удар прийшовся саме в пасажирський бік машини і виявився настільки сильним, що дві жінки, яким 48 та 25 років, опинилися на лікарняних ліжках. Якою саме була механіка аварії, зараз з'ясовують експерти. А от горе-кермувальнику, скоріш за все, тепер доведеться відповідати за свою пиятику перед судом.